Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні 17 червня 2024 року. Троянда, омаж Абарбара. Благородна, розкішна аристократка. Її декоративність нікого не залишить байдужим. Гофроровані пелюстки грають насичено червоними, бордовими, чорними відтінками. Пелюстки щільні, на сонце та дощ не реагують. Квіти великі, махрові, цвіте дуже рясно. Квіти та бутони покривають весь кущ. Кущ густий, компактний та округлий. Листя матове, темно-зелене, непримхлива. Королівський сорт для сонячного місця та для найпараднішої клумби. Характеристика троянд омаж Абарбара. Колір темно-червоний з чорним. Розмір квіточки 10-11 см. Цвітіння рясне, повторне, аромат ніжний. Витривалість висока до захворювань, морозів і дощу. Ця квіточка, троянда була посаджена у 2019 році. Знімаю цю трояндочку я у своїх сусід. У нас посаджені трояндочки омаж Абарбара була посаджена у 2023 році. Як розцвіте, я покажу свою трояндочку. Ну що ж, ідемо далі, дорогі друзі. Любуватися красою троянди.